Дбайливо спакував та приклеїв пачки банкнот до тіла. У пункті пропуску Ягодин волинянин хотів вивезти з України 320 тисяч доларів США. При огляді прикордонники знайшли пачки з грішми. У конструктивних порожнинах автівки, в аптечці, пакунку для особистої гігієни та навіть на своєму тілі під верхнім одягом. Усю валюту вилучили та передали на потреби Збройних сил України. За курсом Національного банку України на сьогодні це майже 9,5 мільйонів гривень. Такий штраф порушник має сплатити за скоєний злочин.